можете запитатися, чому не декларує, чому дві пусті декларації за 2 роки? Я вибачаюсь, це вже не наше. Ну просто чи відповів би він вам? Це ахінея, не звертайте уваги. Ну дійсно ахінея, дві пусті декларації. Спілкуйтесь, мені цікаво, можливо він за ваші кошти живе. У нього задача така, йому дуже хочеться. щоб Задача його- одна, розкажіть, за які бабки живе Зорян Шкіряк, і все, одне просте питання. За 2 роки жодної копійки задекларовано. Ну розкажи, за які кошти живе. В ролі кого тут? Що це за тикання? Що ви мене знімаєте? Шановний, я Від журналіст. жінки руки забери! Руки від жінки забери! Чекай! Ти чого мене лупцюєш? Я вас дуже прошу, розберіться, хай від жінки руки забере. Повна Повна неадекватність. неадекватність, абсолютно нормальне замовлення 17 Ну, я ж каналу тепер Сєпарського. закрию. І більш того, ще й відверта ахінея, але не треба звертати на це увагу. У них задача. То покажіть Я мені хочу декларацію. зараз поспілкуватися з жінкою, будь Я ласка, хочу дайте поставити можливість. вам одне питання. Я Ви поставив? ніхто для мене. Я Я не громадянин збираюся з вашої вами держави. спілкуватися. Кошти, які ви Я не отримуєте, не спілкуюся з декларуєте. сепарами. Ну, останній раз повторюю. Вам показати український паспорт? Та ви мені можете український паспорт це не індульгенція від сепаратизму. Ви Так, працюєте на дійсно. деструктивні сили. Я останній раз ще раз вам повторюю, що я не спілкуюся з сепаратистами. Я Ви з ними воюю, корупціонер. тому що ви негодяй, А подонок ви і корупціонер. тварь.